ТОП-5 заяв президента України, на які всі чекали. У вівторок, 19 грудня, Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію, де зібрав вітчизняних та західних журналістів, аби розставити всі крапки над «і». Ми обрали ключові цитати, пропоную не затягувати, підписатися на наш канал і одразу переходити до обговорення. Наскільки довго може тривати війна? Очевидно, саме такий знак питання нависає над українцями день у день упродовж не тільки повномасштабного вторгнення російських окупантів, а й загалом із 2014 року, коли війська агресора вторглися на Донбас. Відповідаючи на це питання, Зеленський нагадав прогнози про те, що Україна мала бути захоплена за 3 дні. Всі ми пам'ятаємо ці байки пропагандистів. Тим не менше, нині бойові дії розтягуються у часі. Принаймні, про це свідчать прогнози світових лідерів та деяких українських військових. Що на це каже Верховний Головнокомандувач? Слухаємо. У 24-му році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Залежить від багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків, але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити зі скепсисом, але можна і країну вибачити зі скепсисом. А я до цього не готовий. У такому разі, що з мобілізацією? Генштаб Збройних сил України запропонував президенту мобілізувати 440-450 тисяч людей, аби забезпечити потреби ЗСУ для наступу та оборони. Але Володимир Зеленський ще переглядає цю можливість. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільство передусім, суспільство. І тому вони почали працювати над цим планом. Мобілізація стількох військовослужбовців, за словами Зеленського, буде коштувати країні 500 мільярдів гривень. Крім цього, гарант сказав, що не підпише закон, який передбачатиме мобілізацію жінок, але може погодитися із мобілізацією чоловіків до 25 років. Разом з тим, питання демобілізації, з його слів, нині не стоїть. Головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. Рухаємося до наступного блоку. Нарешті від першої особи держави ми почули відповідь відносно його ймовірного конфлікту із командувачем ЗСУ Валерієм Залужним. По-перше, президент заперечив існування суперечностей. По-друге, переконав, мовляв, у них робочі відносини. Він має відповідати за результат на полі бою як головком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ. Щось було, чогось не було. Щось дійшло, чогось не вистачає. А може і не буде його. Тобто це складна, дуже складна історія. На уточнювальне запитання, чи не планує він звільняти Залужного, гарант відповів, слухаємо як. Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей
на полі боя. Якщо голова держави вимагає результату, його запитали і про цілі. То чого очікувати наступні 12 місяців? На це питання Володимир Олександрович відповіді не дав. Натомість висловив упевненість у наших партнерах. Про це в наступному уривку. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять. І що те, про що ми домовилися з Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні щось таке. А 50 мільярдів, я впевнений, рішення буде прийнято найближчим часом. Він нагадав, Україна має багаторічні зобов'язання щодо фінансової допомоги від Бельгії, Данії, Кореї, Латвії, Литви, Нідерландів, Норвегії, Франції, Німеччини, Швеції та Японії. Ну і на сам кінець про незмінне питання на подібних прес-конференціях у нашого президента. Чи буде другий термін? Тут, сказав Зеленський, обтікаємо, не даючи ніяких обіцянок. Що стосується підтримки мене як президента, я сказав, що для мене честь бути президентом. А там далі люди вирішують, люди бачать, як я працюю, як я служу Україні. Якщо не подобається, зрозуміло, це вибір українців. Чи дивилися цю прес-конференцію і це спілкування з пресою ви? З чим згодні, з чим не погоджуєтеся? Та які питання ви б самі поставили нашому президенту? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях під нашим роликом. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок. Закликаю вас підписатися на канал «Сейчас» і натиснути на дзвіночок. Звичайно, заяв було більше, ніж 5, тому далі пропоную дивитися точки зору з приводу ще одного гарячого питання. Україно-польські відносини. Тут емоції лилися через край. Це варто бачити, тому не перемикайтеся. Ви вже трошки про це згадали, тобто про певні проблеми з сусідами. За останні кілька місяців ми бачили серйозні проблеми між Польщею і Україною, які з'явилися. Але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський. Це чітко цю проукраїнську позицію, сказав в своїм експозе прем'єр-міністр Дональд Туск. Але, власне, залишились деякі проблеми. Це серйозні проблеми. Це блокада кордону, це проблеми зерна. І щоб їх подолати, можливо, потрібний є компроміс з двох боків. Чи готова Україна до такого компромісу? Тобто теж до певних, можливо, поступків. Але, можливо, може по-іншому, які є ваше бачення дальших відносин з Польщею? Які зміни, можливо, потрібні? По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни. Ви наші сусіди, ви приймали наших людей, і я робив максимально все, щоб віддячити вам і суспільству. І, може, цього навіть замало, але, тим не менш, ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також маємо бути з вами людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорило польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Тобто не можна сказати, що це якби, тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як ви могли. Це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо.
І у мене потужні були стосунки з вашим кабінетом міністрів. І безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів. Це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного Чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас були проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так, а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що? Ну, просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще. Окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків? З великою симпатією і любов'ю. Навіть я, коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, Ну, це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячен вашому народові. Але ви зрозумієте мене. Ну, я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну, просто неправильно. Один, пан, а інший... Знаєте, на землі працюють. Так воно не може бути. Да, але, і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави, я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання. Це не про гроші. Ми втратили. Як жити? Який компроміс? Закон. Завжди є закон. ЄС весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія. І просто мені, президент Йоханнес, він мені допоміг. Допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі. У нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд. Я вдячен, у мене був контакт із президентом Дудою. І він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію, новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. Що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей
коридор через Молдову, Румунію. Ми залізнодорожній. Ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском. Я йому вдячний за міцну позицію на засіданні Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і ми я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю. Хочу в це вірити.